Робототехніка – це глобальний тренд сьогодення. На кафедрі теоретичної механіки, машинознавства і роботомеханічних систем Національного аерокосмічного університету імені Жуковського ХАІ вивчаються всі аспекти застосування роботів. Промислове виробництво, дослідницька робототехніка, а також використання роботів у повсякденному житті та сфері послуг. Студенти вивчають рухливість роботів, міцність і динамічну стійкість механічних систем, використання приводів, систем управління, а також прийом-передачу даних. Опановують не тільки класичні дисципліни – механіку, гідравліку, пневматику і електротехніку, але й сучасні прикладні пакети проєктування конструкцій, що робить процес навчання барвистим і захоплюючим. Ось студенти розробляють механічну систему робота, призначеного для виконання допоміжних операцій, використовуючи при цьому пакет SolidWorks. Після проєктування конструкції студенти вчаться виготовляти деталі механізму, розробляючи технологічні процеси знову ж таки в середовищі прикладних пакетів. Наприклад, зараз працює прикладний пакет SolidCam. Як бачите, імітується підведення інструментів та заміна форми деталі. На четвертому курсі наші студенти вже працюють на серйозному закордонному обладнанні. Вони проходять практику і навчаються на додаткових безкоштовних курсах операторів верстатів ЩПУ, де опановують проєктування в середовищі SolidWorks. Знання, що наші студенти отримають протягом навчання, дозволяють їм вже студентські роки проводити серйозну настройку сучасних верстатів ЩПУ, що говорить про високий рівень кваліфікації. У підсумку, наші студенти розглядають всі етапи проєктування роботів – від ідеї, через розробку кінематичної схеми, елементів конструкції, технологічного процесу виготовлення, складання, оснащення приводами й датчиками, до випробування експериментального зразка. Цікавишся? Тоді робототехніка і ХАІ чекають на тебе.